Друзі, доброго-придоброго всім ранку. Виходжу на двір, а в нас на дворі сніжок. Невеличкий, правда, але все біленьке кругом. Морозу нема. Мороз упав. Може, невеличкий, ні? Але на дворі не холодно. Та я йду доїти нашу ласуньку. Така краса у нас. Як сидить у буді, заховався, бігав щось воно понад дворі, а я пішла працювати. Друзі, витяжку я помила, ну камера так не передає, все одно жовте залишилося. От. Ну так, як дивиться глазами, то чисто, одмилося, ще потім побризкаю раз. Ну що я вам хочу сказати за цей засіб? Миє, плиту миє, все миє. Ну, в мене такий самий наподобіє вже був. Так що нічого сверхъестественного я не побачила. Захист треба, перчатки одягайте. Запах смердючий присутствує. Так, ну а я зараз буду пекти блини. В мене є м'ясо перемілю куряче і буду робити блинчики з м'ясом. Друзі, тільки що привезли ще тушонку, ще на два дні варить, а там ще, коротше, черга. А я заколотила на блини. Зараз буду пекти блини. Значить, як я роблю тісто? Тут у мене 3 яйця вбиті, літра молока, мука за місію, сіль, цукор. В общем, літра молока сюди влила і десь і стакан кип'ятка я потім вливаю. Як уже все заколотю, розколотю, колотю я блендером. Ось його колотила вінчиком, блендером. Тоді немає комочків. І вже в кінці, як уже майже готове тісто, я тоді заливаю кип'ятком. Типа заварюю тісто. От. Не знаю, мені так сподобалось. Я колись побачила такий рецепт на Ютубі. І так і роблю. Зараз ставлю на кайоляти сковорідку і буду робити. А зранку, друзі, я вам показувала, що я мила витяжку, мила плиту, мила ручки на плиті. В общем, драїла. Знаєте, як у селі, до цього всього діло доходить. Саму плиту поверхність я мию часто, а от витяжку, ці осєточки і оці ручки на плиті – діло не доходить. Ну, от сьогодні зранку я рішила і постановила. І це я все зробила. А зараз оце на обід блинчики зроблю і, мабуть, якийсь супик зварю. Ну, в общем, будемо працювати. Зажигаю, вмикаю огонь. Так, ставлю пока на повен. В мисочку я завжди отак з кісточкою наливаю олійки. Хоч я і додаю у тісто олію, але я все одно завжди трошки мастю і сковорідку. Ну, побачимо, що в нас вийде. Так. А начинка буде в мене, я ж вам вчора казала, що я одварювала ті кості, що залишились у мене від тушонки, від курей. От, значить, там у мене було цей спинка. Ну, в общем, от таке з горовиною. Я оцей хорошо поодварювала, побирала сьогодні м'ясо, і оце м'ясо буде в мене на блинчики. Зараз підсмажу цибульки з морковкою туди, в цю начиночку, поперчу, посолю, і буде дуже смачно. Отаке я сьогодні придумала блюдо. А бульйон який добрий. Оце я вчора варила вермішельки в тому бульйоні. Це буде на супчик в мене ще бульйон. Бульйон просто замечательний. З домашніх курочок. Жовтенький. Та такий же ж смачний. Я вчора одну тарілочку наложила собі того бульйону з вермішелькою. З'їла. Та так воно мені припало до душі. Таке смачне. Дуже люблю так посьорбать такого гаряченького. Скажіть ще, хто є такий, як я? Я ось навіть зварю і борщ, друзі. Борщ завжди вариться ж густенький такий, наваристий.
Але я люблю юшку. От картошки, щоб там майже не було, а от овочі, капуста, там бурячок і юшки побольше. Оце я люблю таке, щоб гаряченьке, щоб таке аж гаряче і таке посьорбать. Ну, така я. Так, добре, сковорідка розкаляється, зараз будемо смажити. Друзі, спікся перший блин. Ну, як це повар не должен попробувати, кухар. І перший блин був не комом. Так що так, друзі. Дуже хорошо, коли заварюєте оце кип'ятком, ніколи не рвуться тоді блини. Крайчики сухенькі, так і добрі. Смакота. Тістечко таке не густе і не рідке, якраз в норму. Зараз пересмажу блини, зроблю начинку і буде все добре. Друзі, от таку стопку блинів я напекла. Дуже гарних, тоненьких. І зробила от таку начинку м'ясну. Зараз я буду сюди підсмажила цибульки. От додала спецій, бульйончику. І, в общем, така гарна начиночка. Зараз буду блинчики начиняти і обсмажувати їх. От такі блинчики в мене виходять. Кладу на сковородочку і обсмажую. Дуже смачно виходить. Можна подавати зі сметанкою, з майонезом, або просто з солоденьким чайком. Хто як, кому як подобається. Я розкраснілася, пекла блини. Дуже почала дивитися цікавий фільм. Називається «Потяг». Наш український производство. Дуже гарні фільми почали знімати наш кінематограф. Дуже гарні наші артисти всі. Дуже гарно грають. От раніше якось дивилась фільм, якось було наіграно на українській мові зараз. Дуже подобається. Дуже гарно звучать. Є, ну, як натурально, по-справжньому. От. Так що, друзі, дуже гарні фільми наші. Зміст дуже змістовні. Не такі пусті. Як ото дивиться і не знаєш, о чому воно. Поки туди в тему війдеш. А це з першого кадру дуже цікаво знято. Це не то, що я вихваляю, бо український, ні. Ну, просто, скільки я все дивлюся, всі такі наші фільми дуже змістовні і цікаві. І саме головне, що артисти дуже гарні. І грають, як не наче
проживають життя в цьому фільмі. Так що ще раз скажу, фільм зветься «Потяг». Хто хоче, дивіться. Я так обсмажуємо до золотої скаринки. Вони тоді тримаються, не розпадаються. Як блинчики м'якенькі, вони дуже гарно тримають форму. От скільки блюд страв я зробила зі своїх курей. Тушонку закрила. Вчора варила лапшу. Сьогодні суп воно ще поставлю, зварю. І ще остався в мене бульйон. І блинчики ось з м'ясом. А що значить домашнє? Хіба це куповане? Хоч ми купляємо курятину. Купуємо також в магазині. Ну, не зрівняться, звісно, з домашнім. Це що він такий тут? А, тут два. Думаю, щось товстий блин. А їх два, друзі, вони тоненькі. Так. Можна навіть накрутити, якщо багато, і положити не обсмажені, а такі накручені в морозилку. І тоді, коли треба, я так робила. І тоді, як треба, достали і посмажили. Зараз побачу. Може, декілька штук, десяток і покладу. Ну, такі, дивіться, які гарні вони виходять. Не буду ваше відео довго крутити вам. Одне й те саме знімати. От такі гарні, гарні, смачні блинчики. На обід ще гречаний суп до блинчиків. Так що будемо обідати. Смачного всім. Друзі, приготувала обід. Насипала чоловікові супу. Блинчики хай снідає. Чи той, хай обідає. А я приморилася. І оце ж, друзі, готувала і дивилася цей фільм, першу серію. Потяг. І так в кінці розстроїлася. Не могла, сльози душили. Я представляю, що пережили ті люди, які були в той момент там. Це страшне. Це дуже тяжко все. А я хочу лягти відпочити, бо болить спина. Трошки відпочину, а тоді піду обідати, друзі. Розкраснілася, це ж так. Ну, все, все найкраще. На дворі в нас вітру немає, але так хмарно, пасмурно, якийсь туман. Якось так гидко на дворі. Але відпочину. Сьогодні в мене насіння вибирати не треба. Я ж вам казала, що я через день оце вибираю. Піду на кришу, а в нас не буде світла. З 16 години до 18-ї, по-моєму. Точно не помню. Чи з 14-ї. Ну, ні, вже 14 годин є. Ну, ладно, друзі, не знаю. Але писали там у графіку, що один раз сьогодні в нас вимикатимуть тільки світло. Пішла я, ляжу. Відпочину. Тільки що, друзі, приїжджала до мене моя підписчиця, а вона моя дуже хороша знайома. Вона мешкала на вулиці з моїми батьками разом, дружила з моєю меншою сестрою і купила в мене сирів, купила рулет, купила косичку і купила сугуні.
маленьку головочку. От покуштує, я їй сказала, обов'язково напиши мені відгук в коментарях. Вона сказала, добре. Вона пече дуже гарні торти. На замовлення дуже украшає гарно. Рози такі красиві робить. Оздоблення. Теж в неї руки золоті. Доброго вечора всім моїм глядачам. Дочка дзвонить і дала мені побалакати. Так, друзі, ну продовжую своє відео, бо подзвонила дочка, та я з нею поки побалакала обо всьому. От. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Дуже приємно мені читати. Дуже дякую, що ви запрошуєте мене до себе в гості. Мені це дуже приємно. І так мені хотілося і хочеться на Западну Україну. Ну, поки що не знаю. Поки що до березня місяця, до кінця, в мене доїться корівонька моя. Ніяких у мене планів поки що нікуди немає. Навіть до дітей я не можу поїхати. Ось. Так що, друзі, такі справи. Ні, якби б треба було б, то б, звісно, цей чоловік би мог би там подивитися, якби мені треба було їхати. Але ж оце з МСЕКом таке, цей, що МСЕКів не буде з января місяця. І я подзвонила до своєї сімейної лікарки, вона сказала, що поки не приймає на обробку даних всіх моїх. І взагалі у людей не бере зараз людей на оформлення. Що вона нічого не знає. Я хочу завтра оце дзвонити в МОЗ, спитати їх, що ж робити. Я оце ж зробила знімки МРТ і пролікувалася ж на койці в Олександрії. От. Ну, тепер оце ж не знаю, що далі мені робити. Ну, буде висновок, що я лікувалася і пройшла знімки, а там не знаю. Це ж подзвоню в МОЗ, що мені там ще скажуть. От. Бо я ж кажу, наша сімейна лікарка нічого не знає, що воно буде і як воно буде далі. От. Ну, запитань там немає ніяких під відео, так що там одна жіночка тільки написала про нашого кекса, про собаку, що він прив'язаний далеко туди в нашому дворі, але він прив'язаний в нашому дворі і прив'язаний під вікнами, мов, у сусіда. Але в той хаті, в тому домові ніхто не живе, не мешкає. Там стоїть пустий дом. Там жили колись сусіди, ми прожили багато років, були в возрості такі чоловік і жінка, діти їхні жили в Дніпрі. І вони потім продали цей дом 3 роки назад, уже більше як 3 роки. І їх діти забрали у Дніпро. Але цей сусід наш, він помер. Він тут похований, його привезли сюди, поховали тут в нашому селищі. А мама їхня ще жива, це ж наша сусідка, ще вона десь там живе у Дніпрі. А люди ці, що купили цей дом, вони живуть одна в сусіднім селищі. От. І чоловік больний геть, ходить на костилях. І вони сюди не переїжджають. Я їм казала, ви або пустили, може, якихось біженців сюди б на квартиру. Вони не хочуть. І так цей дом стоїть пустий. Вони навідуються, приїжджають, інколи тут і ночують влітку, як город садять. Цьому году вони тільки півгороду посадили, і він весь був у бур'янах. Ось. Картопля там, не знаю, що вони викопали, бо вони її не підгортали до пуття, нічого. Так що, друзі, собака моя там нікому не мішає під вікнами, як ви пишете. Так що якось так. А прив'язати його у дворі нам теж незручно, бо ми, ну, машиною ми виїжджаємо, їздимо через двір. І мені кожен раз його таскати на цепку, прив'язувати десь, щоб під машину не попав. Теж це не резон. Так що кексик наш і там живе, йому дуже зручно. Хто до нас приїжджає до двору, він, ну це ж вам собака, він гавкає. Я сходу чую, що хтось під'їхав чи прийшов чужий. Так що годуємо його, він у нас живе дуже гарно, йому хорошо. От тільки чоловіка заставлю, щоб його одв'язав, хоч хай побігає. Оце да, бо він там йому зробив такий у нього, як, ну, в общем, треба там ключом розкручувати. Одна я сама не зроблю нічого, а може і зроблю, не знаю. Ну, в общем, скажу йому, хай він його одв'яже, хай він попіряє. Корова зараз уже у нас у цьому, у сараї стоїть.
Казав, завтра може випусти, бо там трошки треба лучше почистити у неї, де ясла, там і все. То побачимо. Яка завтра буде температура, якщо не буде вітру, то може її десь і припнемо там за сінником, може. Так що, друзі, отак. Собака нас дуже хорошо себе почуває. От. Ну, такі справи, друзі. Сьогодні то вже день промоталася, зараз свариться тушонка, сьогодні привезли нам дві партії, а завтра ще привезуть, так що робота в нас є, без роботи ми не сидимо, наводю трошки порядки, де можу, потихеньку працюємо, їсти готую, перемиваю, коровку даю, переробляю, завтра ввечері буду сепарувати молоко, вже готуватися до базарю, і так оце кожен тиждень. То продали товар, то готуємося знову до базарю. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. А вам бажаю мирної, тихої ночі. Всього самого найкращого. Дивилася, оце ж як відпочивала, дивилася цей серіал, оце дивлюся потяг. Важкий, звісно, фільм. Мені важко, я це не переживала, як сказати, у цій евакуації і все. Звісно, люди там такі відзиви пишуть, що хто це пережив, тим важко дивитися цей фільм. Так що, друзі, попереджаю, хто був в такій ситуації, то дивіться, дуже важко це дивитися. Ну, а з другої сторони, я думаю, нам треба дивитися такі фільми. І правильно там дідусь казав, він бідний так і помер у потязі, казав, що якби ми любили друг друга, і якби в Росії люди любили, уміли любити, то б цієї війни б не було. Так що це точно. Якби ми будемо терпіміші друг до друга і любити один одного, поважати, то буде набагато легше усім жити, друзі. Так що всього вам найкращого. Солодких снів. Я вас всіх обнімаю. Пока-пока. До завтра. Надіюсь, воно для нас настане. І ми знову з вами побачимося. І будемо разом щось робити. Як завжди.